Доброго дня, в мене дуже-дуже ранній ранок, і що ми робимо зараз? Ми пробуємо, намагаємося мати інтерв'ю з Радіо Свобода. І як я розумію, як я бачу по тому, що вдалося дізнатися, це Радіо Свобода, яка знаходиться, саме бренч, який знаходиться в Празі. В Празі, Чехія. І нагадую, Радіо Свобода опублікувала дуже такий однобоке інтерв'ю з людиною, яка взагалі до Конгресу не має ніякого відношення. І він там розказував, як його не запросили, як українські організації не запросили, не зрозуміли Конгрес, дивний Конгрес, дивні, не зрозуміли там вимоги. І багато людей звернулося до Радіо Свобода і до журналістів і почало нагадувати їм про журналістську етику, що як мінімум треба хоча б дві сторони одного того ж питання питати. І взагалі не зрозуміло, чому дає інтерв'ю особа, яка каже, що вона взагалі не розуміє, що це за конгрес, і його там не було. І так, і мене починають набирати, якщо ви чуєте. Алло? Да, доброго дня. Доброго дня. А ви мене чуєте? Я не знаю просто, якою мовою ви розмовляєте. А чому ви не знаєте, якою мовою я розмовляю? Так? Добре, я просто технічний працівник, так? Зараз прийде пані, яка з вами буде записувати інтерв'ю. Так. Добре, чудово. Я хотіла якраз запитатися, чи українською, чи якою. Ну, а якою? А як ви думаєте, якою? Ми вас добре чуємо, я вас добре чую. Я вас також бачу. Я вас також бачу. Чудово. Ну, все тоді. Зараз буквально хвилиночку прийде пані Поленська. Добре, яка з вами буде? Буде зі мною розбиратися, да? Я правильно розумію? Вона буде записувати інтерв'ю з вами, так? Розмову. Добре. Прошу, трошечки зачекайте. Да, нема проблем. А можете ще трошечки поговорити, прошу? Там, не знаю, один, да, да, будь ласка, можу говорити скільки завгодно. Я можу 3 години говорити, 4, поки Фейсбук вже не виключає ТР. Там ліміт 4 години. Я бачу, вже хтось іде. Прошу, сідайте. Так, але знаєте, давайте або ми вас теж бачимо, або ми себе виключимо, я не знаю, можливо, як ви хочете. Мені краще бачити людину, ну як ви скажете, ви ж технічно. А ми вас, напевно, теж раді побачимо. Ну, це добре, я вас дуже добре бачу. Але ми вас не бачимо. Ви мене не бачимо? Ну, я ж цей засекречений, конгреси взагалі не зрозуміли, тому я жартую. Добре. Оксан, запис є, тут є. Я тільки не знаю, чи ваші запитання запишуться. А ви сюди, прошу, дивіться. Сюди. Ось, добре, тут камера. Ага, тобто... Це зробити, коли відключиться. Це має зробити. Добрий день, пане Ташбаєв. То є Оксана Поленська. Зараз розпочне. Одну хвилину. Пані Оксана Поленська, я дуже радий вас чути. І, користуючись нагодою, хочу поздоровити вас і весь ваш колектив з Днем журналіста. Я думаю, що ви його там якось, може, відмічати будете. Зараз, одну секундочку, дякую за привітання. Воно все вже пише, тільки виключити. А тут пан теж виключить все. Єдине, я не знаю, чи ваші запитання запишуться, якщо що, потім вас читаємо. Поріжемо на, тобто старайтеся так, що... Тобто ми можемо почувати, так? Так, так. Пане Ташбаєв, ще раз вітаю вас. Дякую. І передусім я дуже вам дякую за час, що ви знайшли для нас. Я хотіла, перше моє запитання, це яка була мета скликання першого національного конгресу українців в Чехії? Ви маєте на увазі, яка була мета скликання конгресу взагалі, чи саме в Чехії? Взагалі, і в Чехії, зокрема. Тобто це два питання. Перше питання я вам відповім дуже просто. Все написано на сторінці Фейсбуку, яка називається «Перший національний український конгрес». Метою скликання було насамперед те, що пройшло 4 роки після Майдану, і жодний вбивця Майдану є непокараним.
метою скликання було розібратися, оцінити з тим, що відбувається в Україні в правовому полі, і як повернути людей, які використовують державні повноваження, виходячи з правового поля, назад в правове поле. Чому було скликано в Чехії? В Чехії було скликано за того, що в Чехію багатьом людям з України легше і дешевше дістатися. В Польщі ми не скликували, тому що з Польщею могли виникнути якісь проблеми відносно того, що з поляками і з історією української повстанської армії є деякі непорозуміння. Тому вирішили, і так багато проблем, якби не додавати проблем, і скликати в Чехії. Місце проведення конгресу ніхто не знав до останнього моменту. Ми це робили також, як люди, які в 29-му році скликали збір великий, і це по-англійськи називається конгрес, і оголосили. Майте на увазі, у 2009-му, бо ви казали, в 29-му році. В 29-му, я кажу, да, в 29-му. Вони сказали, що буде відбуватися в Празі, а скликали в Відні. Також вони до останнього моменту наказали. А хто такі вони? Українські націоналісти, які оголосили про створення ОУН. Це сталося в 29-му році в Відні. Хто взяв участь у вашому конгресі? Тому що те, що вдалося дізнатися, ви пишете і говорите про те, що це не були лише українці з України, але називаєте низку українських різних європейських держав. В конгресі прийняли участь громадяни України з території України і з української діаспори зі всього світу. Були представники з Сполучених Штатів Америки, були представники, точно я знаю, з Швеції, з Чехії, з Відня, з Австрії, з Німеччини, Швейцарії, Франції, з Бельгії, я не пам'ятаю, хотіли поїхати, але не впевнений, чи вони доїхали. З багатьох різних країн. Чи ви запросили до участі в конгресі представників головних українських організацій в Чеських республіці? Тому що в Чехії офіційно зареєстровано 20 громадських українських організацій. Це Родина, Українська європейська перспектива, Чеська асоціація україністів, Українська ініціатива, Джерело і так далі. Скажіть, будь ласка, хто з цих організацій чеських громадських брав участь у вашому конгресі? В конгресі приймав участь як спостерігач, як я розумію. Я не впевнений, що в нього є українське громадянство, хоча він розмовляв українською мовою. Це був журналіст з якоїсь журналу або газети чеської. Він українець етнічний, він розмовляв українською, він обурювався. Я пам'ятаю, як одна людина, там ветеран бойових дій, заговорив російською. Тобто ця людина повністю всі три дні там сиділа, він був представник чеської діаспори. Ми нікого, пані, вислухайте мене, дайте мені відповісти на ваше питання. Ми нікого спеціально не запрошували. Ми запрошували лише і виключно три фізичних особи, якими є Майкл Саакашвілі, Степан Хмара та Левко Лук'яненко. Від Саакашвілі відповіді ми не отримали, від Хмари ми отримали таку не дуже дружелюбну спочатку відповідь, і від Левка Лук'яненка ми отримали відповідь з побажанням якби успіху, але його здоров'я не дозволило йому прибути. Всім іншим на сторінці конгресу було написано, що ми запрошуємо всі, абсолютно всі організації, партії, націоналістичні рухи, громадські організації в Україні та за кордоном, які не мають жодного відношення до або симпатії до російської агресивної політики, до сепаратистів або до корупційних обороток. Запрошені були усі, але розсилати індивідуальні запрошення у нас не було ані ресурсів, ані часу. Все було завчасно опубліковано. По всьому інтернету все це обговорювалось практично у всіх відомих групах. І скажу вам більше. Одну людину, активіста, зараз я не пам'ятаю його ім'я, я чекаю, щоб мені дали його ім'я,
одну людину, яка в чеській діаспорі проявила себе дуже активно. В нього багато на Фейсбуці світлин із послом України. І біля намета на цій площі в Празі, знаєте, де кожних вихідні ставлять антипутінську. Я там був, підходив і навіть підпис свій в підтримку залишав. Цю людину запросили в Чехії. Людина, яка допомагала мені зняти приміщення для Конгресу. Ця людина пішла, почитала програму роботи Конгресу, почала волати, та це сепаратисти якісь, вони тут намагаються МВС оголосити злочинну організацію, і він почав по всьому мережі кричати, які ми сепаратисти, і після цього в нас бажання когось ще запрошувати просто пропало. Пане Ташбаєв, ви не знаєте, ви не згадаєте прізвище цієї людини? Я обов'язково надам це прізвище. На жаль, я зараз написав людині, це відомий у вас активіст. Відомий активіст, в нього не дуже багато на Фейсбуці підписників, десь близько 200-300, але він побіг потім на сторінку Конгресу, почав там писати, що це все якийсь російський заколот. І ми обов'язково, потім я вам надам цю інформацію, обов'язково. Пане Ташбаєв, а чи маєте ви у своїй програмі чи в планах все-таки намір співпрацювати з українськими громадськими організаціями? І в Чехії, і обов'язково по всьому світу. Ми скликали і створили цей конгрес, і Прага була одним з наших перших місць вибору. По-перше, що ми знаємо, що там досить українських активістів, дуже багато українців виїхало туди на роботу, і там ми могли з нашим малюсіньким бюджетом, який зібрали українці з цього світу, зняти більш-менш достойне приміщення, розумієте? Тому двері відкриті абсолютно для усіх. У нас абсолютно програма і наміри прозорі. І ми, наша головна ціль – це повернути людей, які для всього світу показують, що вони начебто в правовому полі, а самі тримають громадян України в правовому полі, а при цьому цього поля не дотримуються. Пане Ташбаєв, скажіть, будь ласка, з якою метою на Конгресі був обраний так званий народний президент? Наскільки мені відомо, ним став Іван Бубенчик. Які головні цілі ви ставили саме тим кроком своєї роботи? Ви стали жертвою дезінформації. Іван Бубенчик був обраний кандидатом від першого національного українського конгресу. Я, мабуть, не точно сказала. Абсолютно різні поняття, бо обрати народного президента в обхід Конституції України – це один крок. А проголосити, що ми будемо висувати, чи він піде самовисуванцем, і ми гуртуємося навколо цієї особи, і він буде на законних абсолютно підставах, згідно законів України, бути самовисуванцем на пост президента України – це зовсім інше. І Я вас переб'ю на хвилиночку, тоді я уточнюю своє запитання. Будь ласка. З якою метою на Конгресі був обраний так званий кандидатом президента Іван Бубенчик? Я правильно наголосив? Правильно ви сказали, так. Він був обраний на Конгресі кандидатом від Конгресу. Його вибирали з 12 претендентів для того, щоб навколо цієї людини згуртуватися і щоб ця людина прийняла участь у виборах президентських 19-го року. Мета – розірвати це кільце претендентів від олігархів. Розірвати цю стару систему, в якій постійно народу України пропонують дуже обмежений вибір політиків, які, на нашу думку, не є вільними від корупції, не є вільними від якихось старих цих, розумієте, методів державоправління, для того, щоб повторити досвід, наприклад, той же Польщі, де Лех Валенса став президентом, людина абсолютно близька до народу, простий працівник. Іван Бубенчик був на Майдані активним досить учасником. Іван Бубенчик захищав батьківщину. Ця людина нічого не має, ніяких статків матеріальних. І все, що в нього було, його життя та здоров'я, запропонувала Україні. Ми вважаємо, що наступним президентом повинен бути саме людина з такого прошарку населення. Скажіть,
скажіть, будь ласка, а як ви дивитесь на те, що були розпочаті певні судові справи, і там не цілком ясні справи є навколо Івана Бубенчика? Судові справи розпочати в обхід законодавства проти Івана Бубенченка, Бубенчика, розпочати справи з його слів, де він сказав, що він робив якусь фізичну шкоду беркутам під час Майдану. Існує закон України, існує стаття, яку прийняли після Майдану, що люди, які щось робили на Майдані, як самозахист, звільнюються від кримінальної відповідальності. Те, що відбувається з Іваном Бубенчиком, причому, я повторюю, на Конгресі ніхто не знав, хто вийде в фінал праймеріс, хто стане з цих 12 претендентів кандидатом єдиним від Конгресу. Те, що відбувається зараз ці кримінальні справи, я особисто і впевнений, що мою думку розділяють багато конгресменів, що це робиться на замовлення, це знову робиться політичний тиск, це все робиться в сенсі супресінгу національно-визвольного руху в Україні. Як розглядав Конгрес і взагалі чи розглядав Конгрес в своїй роботі головні українські події, я маю на увазі війну на сході України, анексію Криму. Який є погляд Конгресу щодо цього? Конгрес абсолютно прийняв висновки про те, що відбулася російська агресія, що на сході України відбувається сепаратична діяльність озброєна з головним спонсором цього процесу Росією, яка допомагає грошами, яка допомагає зброєю. Це абсолютно ніяких питань з цього приводу не було, і на Конгресі розглядалися докази саме цього. Тому Конгрес є проукраїнським, і Конгрес виступає чітко і жорстко проти агресивної політики Росії. В якій мірі можна розглядати роботу вашого Конгресу і створення керівних органів для об'єднання України? Якщо ви зараз сказали, що ви не маєте контактів ні з українськими громадськими організаціями тут в Чехії, в інших країнах, як можна це об'єднати? Українці зневірилися. За останні роки всі організації, майже всі організації, лише щось кажуть. Але нічого не роблять. В якому сенсі нічого не роблять? Не роблять чогось, що приводить до конкретних... Ви узагальнюєте, тому що, наприклад, в Чеській Республіці доволі активно є громадська робота українців, які тут живуть. Я розумію, що робота є досить активна, але життя пересічного українця, який мешкає на території України, від цієї роботи абсолютно ніяк не змінилося за останні 4 роки. Ми дуже багато бачимо активної роботи. Нас цікавить, насамперед, наслідки цієї роботи. Бо робити роботу, і у нас дуже багато на Конгресі було людей також з діаспори, багато з них звикли працювати по-західному, звикли працювати на результат. Результату ходіння з прапорами і наметів, і збирання коштів, коли збираються кошти на АТО, я вибачаюсь, на 4-му році війни, то це спонсорування корупції. Це означає, що Міністерство оборони України десь щось не додало, якщо волонтери повинні збирати гроші і вести це на фронт. Вам так не здається? Чи ви маєте якісь контакти, як ви так звинувачуєте керівництво України сьогодні? Чи ви маєте з ними якісь контакти? Чи ви маєте про це намір в майбутньому з ними говорити? З ними говорити з ким? З керівництвом України? Так. Співпрацювати з ми не збираємося співпрацювати. Прошу, пане Ташбаєв, да. Чи ви для того, щоб людині щось сказати чи організації, треба їм сказати, ось є факти, ви робите це неправильно. Будь ласка, поступайте так і так. Ви не маєте з ними контактів, але ви вже їх звинувачуєте. Шановна пані, те, про що ви кажете, було їм запропоновано в 15-му році, коли я вийшов на Майдан, став біля стели, зі мною стала невеличка жменька людей, і на плакатах ми все написали, і ми зібрали в Кабінет міністрів України, конкретно прем'єр-міністру Яценюку, і президенту України, конкретно Петру Порошенко, кожному не менше 1000 підписів. І ці бумаги в мене ще є на руках. Це все закінчилося тим, що через 2 тижні за допомогою поліції і
невідомих так званих людей, тобто тетушек. Мене вивезли в ліс, мене катували і мене майже вбили. Моє життя було врятоване лише завдяки тому, що вони на телефоні знайшли світлини, де я тримаю американський паспорт в руках. І вони зрозуміли, що я американський громадянин, позвонили своїм кураторам. Начальник СБУ, тоді Валентина Левченко, оголосив, що я є якимсь агентом, абсолютно видумана маячня, яка потім була перевірена американськими спецслужбами. Отакі у нас контакти з цією владою. Я особисто зробив спробу контакту. Все, що ми вимагали в 15-му році, під час цієї акції протесту, абсолютно мирною. Ніхто не збирався навіть ставити намети чи щось робити. Все, що ви вимагали, щоб ці люди пішли на контакт. Щоб вони послали якогось свого заступника, я не знаю, п'ятого секретаря, щоб ця людина прийшла і прозвітувалася за год президентства, за год реформ, я вибачаюсь, за рік реформ, за рік цього не сталося. Замість цього стався ліс. І мене майже добавили до лісної сотні людей, яких вивезли в Бориспільські ліса під дачі МВС і вбили і закопали. Розумієте? Тому більше ніхто з ними не збирається про щось домовлятися. Пане Зажбаю, скажіть, будь ласка, чи є якісь організації в Україні, з якими ви все ж співпрацюєте? Чи маєте намір? Ми відкриті і співпрацюємо з будь-якими організаціями. На конгрес були запрошені абсолютно всі партії. Що ви маєте на увазі співпрацювати, я не розумію. Чи я спілкуюсь з лідерами якоїсь партії? Так, я спілкуюсь. Контактуєте, я не маю на увазі особисто вас, конгрес. Конгрес не є організацією. Конгрес відбувався лише 3 дні. Скажіть, будь ласка, скільки людей прийшло на конгрес? 140, було близько 140 делегатів на конгресі, учасників конгресу. Яка ваша найближча мета? Чим ви маєте намір зайнятися? Наша найближча мета – прийняти поправки до Кримінального кодексу України. Вони вже проголосовані, їх треба відредагувати. І коли вони опублікуються, вони вступлять в силу. Наша мета – знайти вбивць Майдану і покарати їх, якщо система не збирається їх карати. Наша мета – це український Моссад, наша мета – це відновлення української нації і закінчення ери безкарності. А ці безкінечні словоблуддя і безкінечні договорняки з черговою владою, як ми бачимо, приводять не до чого. Коли ви говорите «наша», кого ви маєте? Конгресу. Конгрес для цього збирався. Ви кажете, що конгрес – це не організація. Тоді як це? Це подія. Трьохдневна подія. Трьохденна подія. Так. Конгрес закінчився, а ви далі говорите «наша». «Наша» я вже кажу, як керівник закордонних частин Української повстанської армії. Ага, так ви є, пане Ташбай, ви є керівником, як ви це сказали, українських частин армії? Закордонних частин Української повстанської армії. А де такі частини є сформовані? Вони сформовані за кордоном України. А в яких країнах, ви не скажете? В багатьох, я не буду конкретно називати. В Чехії теж є люди. Чи можна вважати діяльність Конгресу як таку, яка мала на меті чи ставила своєю метою об'єднати зусилля українців для того, щоб закінчити війну на перемогу на сході України і повернути Крим? Обов'язково. Тому що Конгрес ставив собі за мету не просто визнання агресії Росії, а також початок конкретної боротьби з головним союзником Росії, з головним союзником кремлівської політики, українською корупцією, яка зараз перебуває в абсолютній безкарності і на самих високих своїх рейтингах, чи як це назвати правильно. Пане Ташбаєв, щоб я не зробила помилки, якщо вас представляти як керівника Конгресу, керівника якоїсь організації, як це сказати краще? Я є краєвим командиром, згідно повноважень, отриманих від Конгресу, краєвим командиром закордонних частин Української повстанської армії. Української повстанської армії. І ви говорите про те, що такі люди за кордонами України є в тому числі і в Чеській Республіці, так? Так. Наскільки чисельна ця організація?
Я не буду зараз відкривати цю інформацію, але вона в процесі формування. Пане Ташбаєв, я вам дякую за бажання, те, що ви погодились на це інтерв'ю, і дякую вам за ваш час. Всього найкращого. Дякую, до побачення. До побачення. Отже, ви почули моє інтерв'ю з Радіо Свобода з Чехії. Як я розумію, багатьом організаціям Чехії українським не зрозуміло, яким це чином ви не робите фейкову якусь діяльність, яка знову ні до чого, як завжди, не доводить, яким чином ви не збираєтесь договорюватися з владою України. В 15-му році ми намагалися створити діалог. Я намагався конкретно, і люди, які мене підтримали. Чим це закінчилося, ви знаєте. І по сьогодні ще розноситься інформація про те, який я агент ДНР, і як Путін платить мені зарплату. Ось я сижу в траку, і в місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, розвантажу якусь морожену піцу, там в мене 5 палетів виймають. Ось який агент Путіна, ось я перед вами, розумієте? Ви розумієте, наскільки люди зашорені, наскільки все повинно бути в правовому полі. Так, ми за правове поле, але для усіх. Для усіх. Ви хочете повернути Крим? Ви хочете повернути окуповану територію? Та ми ніколи не повернемо, якщо ми намагаємося це повертати, а позаду хтось тикає ножа в спину, а позаду хтось каже, стріляти не можна, а атакувати не можна, а свою землю піти забрати назад не можна, авіацію застосовувати не можна, то робити не можна, на своїй рідній землі нічого робити не можна, бо так сказав хтось, хто ззаді стоїть з ножем, і цього ножа було виточено в Росії. І дано йому в руки, і він цим ножем ззаді тикає так спину воїнів. Да? Тільки якийсь правий сектор зібрався, чи ще хтось, роздрібнити, використовувати всі ці технології. Засоби масової інформації, журналісти повинні бути четвертою гілкою влади. Журналісти контролюють 3 гілки влади, які вже повинні працювати, як в нормальному демократичному суспільстві, і викривають ці порушення. Яка журналістика в Україні? Продажна? Watergate. Американський президент пішов під імпічмент лише тому, що журналісти викрили, що все, що він робив, він прослухав, його люди прослухали телефонні розмови його опонента на виборах. Цього було достатньо, щоб був величезний скандал і щоб Ніксон пішов під імпічмент. Розумієте? Ви послухайте, я записав це інтерв'ю для того, щоб Радіо Свобода з Чехії, якщо їм захочеться щось поманіпулювати, бо я пам'ятаю, що таке Радіо Свобода, Свободна Європа. Я слухав, я пам'ятаю дуже добре, в Черкасах ще, в 84-му році, за рік до того, як я переїхав мешкати в Житомир і пішов в житомирську школу, а тоді я ще був черкаський в 17-й школі. Хоча про мене всі ці біографи розкажуть вам, як Ташбаєв переїхав в 91-му році там в якийсь Житомир, щось таке. То я вже з служби повертався. І я пам'ятаю цю радіолу, чи як це назвати. Бо радіола, хто не знає, це назва американської компанії. І ці перші девайси побачили більшовики і собі поцупали і пішла назва радіола, да, бо не знали, як по-іншому назвати. І стояв ця, пам'ятаю, радіола з якоюсь там платікою зверху, і пам'ятаю, як я крутив цього шкалика і слухав Радіо Свобода в 84-му році. Мені було 14 років. І це був маяк свободи і вільного слова. І українську мову там викладали. І розказували такі речі, які страшно було слухати. 84-й рік, всі платили ще партійні внески і все. І сьогодні, коли я побачив, що Радіо Свобода публікує якесь абсолютно однобічне якесь інтерв'ю, і вона мені питання задає одразу, а ви збираєтесь щось там домовлятися з Порошенко, там ще щось? То ви, шановні українці, з фейкових організацій, грантових, ви робите фейк, ви лише створюєте, начебто ви щось робите. Де результат? Де покращення життя українця? Де? Не тільки реформа енергоносіїв, яку вимагав МВФ,
і американці, які за ним стоять, а ще 8 реформ, які повинні були привести до підвищення матеріального стану українців. Тоді б їм ці тарифи не здавалися б такими вже страшними. Де ці реформи? Їх нема і не буде, тому що при владі знаходяться брехуни і крадії. І чомусь всі соромляться це назвати так, як воно є. Чомусь треба йти і з ними налаштовувати діалог. Ташбаєв в 15-му році налаштував діалог. Не налаштував, хотів налаштувати діалог. Приїхав з Америки, дурний, наївний американець, да, Джек Восьмьоркін, і побачив, що рік після президентства щось туди, щось не те вже йде. І побачив насамперед у групі військових американських спеціалістів. Hey, man. 89 bucks. 89? For the lumber. Okay. And you have some damage as well. Okay? I'll be right there. Yeah. Okay. Розумієте? Нонсенс! Я в шоці з цього нонсенсу. Це нонсенс у масштабах країни. І це нонсенс в глобальному масштабі. Ви собі не уявляєте, скільки за кордоном порохоботів, які вважають, що йдуть реформи, що цей президент зупинив російську армію, що він приніс безвіз, що він кожного танка там сидів, мабуть, в гаражі скліпав і дав армії, розумієте? Совки, справжні совки, які ломанулися за кордону, бо там більш ця гривня подовше. Да, називається долар або євро, або як воно називається. І вони, ще хтось щось починає казати правду, вони кажуть, та ти створюєш імідж не такий України. А який України імідж? Який, ви думаєте, України імідж? Та поспілкуйтеся ви з політиками західними, та дізнайтеся про імідж країни, який ви так намагаєтесь підкрасити і підмалювати. Не треба нічого малювати, треба помитися, я вже про це казав. Треба поремонтувати, справжній ремонт зробити, а не космічно ви потьомкінські деревниці на весь світ малюєте. І ви бачите, людина, вона та молоденька, що включила, то таке, а ця людина вже похилого віку, яка в мене вела інтерв'ю. І ви бачите, а як це ви, а як це, а чехи, воно запросило одного. Прочитав, що написано, що збираємося МВС оголошувати злочинну організацію, прокуратуру, там ще якісь державні органи, він почав кричати сепаратисти. Він побіг, він прибіг на сторінку Конгресу, написав сепаратисти, він ще кудись, він почав розповсюджувати. Мені кажуть, Боже, Рустам, вибач, що ми його запросили. Я кажу, та нічого страшного. Ми їх зброю проти них будемо використовувати. Він зараз несе негативний піар. Зараз про Конгрес ще більше людей дізнається. Розумієте? І ці люди кажуть мені не колупатися в носі, да, як в тому анекдоті. Вона мені в 18-му році пропонує налагодити діалог з такими людьми, як Порошенко, Аваков чи Пашинський. Я вже раз був таким наївним, вибачте, майже життя своє втратив. Отак, як муху майже чуть не вбили. Другий раз я цю помилку робити не буду. Методологію, ваша методологія, я вибачаюсь. Ви всі дуже проукраїнські, я знаю, ви дуже-дуже за Україну серденько у вас в Чехії болить. Але вашу методику, коли ви ставите того намета і збираєте з перехожих гроші, вам всі дають гроші, і куди ці гроші потім йдуть? Куди? В АТО? А потім начальник цього, командир частини на Нісані цьому їздить дома, в Львівській області? На номерах військових. Ви що, знущаєтеся? Ні-ні-ні, тут щось не так. Давайте будемо робити як треба, а не як вас привчили, чи як ви звикли. Бо від вашої діяльності всіх цих могутніх і великих організацій за кордоном та в Україні щось нема ніякого результату для простого пересічного українця. Він йде додому, його б'ють монтировками, йому вставляють швайку, я вибачаюсь, да? В нирки намагаються потрапити. Активістів буцигарні кидають, прокурори сліпі, судді сліпі, слідчі підкидують патрони і скрита камера це знімає все і показує, як підійшли, кинули вазочку, зайшли, а потім вже заходять з понятими і світло включають і моментально знаходять там два патрони і вже людині шиють статтю. Це ж, ну цей цирк бачить же весь світ, не тільки ви. То я думаю, що досить.
і Конгрес зібрався для того, щоб сказати досить. І ми зараз, і я зараз, те, що я пояснюю, я просто пояснюю, мабуть, теж я йду за течією, мабуть, теж якась звичка в мене неправильна. Бо ні, нема чого пояснювати, треба діяти. А вони, пристосуванці, вони пристосуються. Дякую за увагу.